важливі і скорботливі для України часи. В час оголошення режиму підтримання перемир'я, яке періодично порушується з протилежної сторони, в час, коли антитерористична операція переросла в повномасштабну війну з Росією, в час, коли українські матері, дружини та сестри оплакують і породять своїх чоловіків, синів та братів, в час, коли героїчні військові підрозділи Національної гвардії, підрозділи добровольців ведуть кровопролитні бої за кожний метр нашої української землі. Для багатьох тисяч солдат слова нашого державного гімну «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу» стають рубежем морального вибору. Душу Богові, тіло Україні, собі гідність та честь. Так вчинили українські військові офіцери, десантники, майори Олександр Кандесюк та Олексій Шепелюк, пораненими, потрапивши в оточення, підірвали себе і 12 російських десантників. Ми сумуємо із втрати братів, першокурсницею Роксоланою Моренюк та Віталієм Батьковим. Ми переживаємо за майже 25% рідних і близьких наших курсантів, котрі сьогодні у всіх вище названих мною підрозділів. Нам є з кого брати приклад і кого наслідувати і вважати їх своїм дороговказом. Парадокс сміливості ще й у тому, що означає зверхнути своїм життям ім'я річ. Які моральні чистоти мають бути у цієї людини? Я переконаний, що найголовніше це віра в те, що правда в цій війні заключається в тому, що завжди прав той, хто захищає свою землю. Історія розвивається по спіралі. У ці дні, 100 років тому, перший бій прийняли українські січовиці, захищаючи Верезький та Ужгородський переваги. І вийшли переможцями, і також не пропустили далі угорського російських солдат. Захищати життя і здоров'я громадян, майно України, його навколишнє і природне середовище. До цього року у яйці кожного рятувальника були такі речі, які називаються в надзвичайній ситуації техногенного та природного характеру. Цивілізаційний лідер українського народу привів до таких, які сьогодні називаються надзвичайна ситуація суспільно-політичного, що трансформувалася в надзвичайну ситуацію військового чи воєнного характеру. За цих умов різноманітна діяльність рятувальних служб від евакуації людей, від їх переселення до забезпечення і відновлення систем життєдіяльності, знескочення боєприпасів, піротехнічні роботи, робота в гуманітарних коридорах і надання гуманітарної допомоги і багато-багато інших. І також ми сьогодні знаємо чинки, поступки і 100% вибір доброти відношення до українських громадян, до людей, які потрапили в те виборне по своїй вині. Через кілька днів, 17 вересня, наша держава відзначатиме свято День рятувальника. Людей героїчної професії, для яких поронене серце і смисл життя став їх робочим 100
завжди готові прийти на допомогу людям. В єдиному строю з усією рятувальною службою нашої держави і наш університет. За 67 років його історії Геостім вийшло понад 35 тисяч випускників, серед яких відомі вчені, громадські і державні діячі, письменники, народні депутати, високопосадовці, меценати, 45 із них стали генералами. Понад 600 нагороджені бойовими орденами. Лев'янівською славою поклонили себе курсанти 1986 року, котрі виконували одну із найскладніших операцій в історії знешкодження ядерного монстра у Чорнобилі. На великий жаль, більша половина з них пішла з життя. А загалом 18 випускників поклали своє життя навіть та перемоги над стихією. Слава Героям Небесної Сотні, які віддали своє життя за нашу з вами гідність. Вічна пам'ять усім тим, хто поліг на полі брані, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, а також вічна пам'ять випускникам університету, про яких я сказав вище. Нехай наступить хвилина мовчання. Альтруїзм та готовність прийти на допомогу людині в будь-який час є тим величавим змістом сьогоднішньої події, яка назавжди помічала вас з мужністю, героїзмом та відвагою. Зверніть увагу на наймолодших наших представників, вихованців нашого ліцею. Це інвестиція в майбутнє, що професійно орієнтує та передпрофесійно готує до майбутньої рятувальної професії. Навчання в ліцеї забезпечує чи створює адаптивні умови для переходу від одного освітнього рівня до наступного. Сьогоднішній день, шановні батьки, я від імені вченої ради низько вклоняюсь вам за те, що ви дарували своїх дітей нашій рятувальній службі, нашій українській державі. І що ви доручили Львівському державному університету їхнє життя. Ми створимо найсприятливіші умови для всебічного розвитку молодого українця. І докладатиму максимум зусиль, щоб процес формування української національної ідентичності був як можна швидшим і змістовнішим. Слава Україні!